Демократичний цивільний контроль над Збройними силами вже багато років ефективно здійснюється у країнах Євросоюзу і НАТО. Загалом він являє собою складну систему військово-цивільних відносин, управління та контролю над армією з боку суспільства та органів влади. Впровадження таких процесів вже започатковано і в Україні. З ініціативою залучити до них експертів виступило саме військове відомство. Партнером Міністерства оборони у цьому питанні став координатор проєктів ОБСЄ в Україні. До нас звернулося керівництво Міністерства оборони з проханням започаткувати і реалізувати міжнародний проєкт в сфері посилення демократичного контролю над Збройними силами України. Це питання актуальне для керівництва Міністерства оборони. Воно також, безперечно, актуальне для ОБСЄ. Нині експерти ОБСЄ і представники Міністерства оборони та Генерального штабу працюють з військовим персоналом в регіонах з метою підвищення його обізнаності. Проводять презентації досліджень, обговорюють майбутні зміни та презентують дорожню карту демократично-цивільного контролю над Збройними силами України. Йдеться передусім про міжнародні і національну законодавчі бази, дотримання прав і свобод військовослужбовців, забезпечення рівних прав та можливостей для жінок і чоловіків у Збройних силах України та взаємодію військових з громадянським суспільством. Ми, коли виходили на сьогоднішній семінар і формували, робили формат, його конфігурацію, як це все буде виглядати, виходили із трьох, скажімо так, основних постулатів. Перше – це загальні підходи до демократичного цивільного контролю, які світові приклади є, як ця задачка розв'язується в інших країнах і яка нормативна база у нас є для цього. Це ми хотіли розібралися самі, хочемо, щоб розібралися наші військовослужбовці на базі на найвищому рівні. На найвищих рівнях в органах управління. Це питання друге. Що є предметом демократичного цивільного контролю? І ми із загального такого загальної кількості великої предмету, які характеризують предмет цивільного контролю, витягнули тільки дві проблеми. Проблема перша, чи задачка перша, це права і свободи військовослужбовців, а друге гендерна рівність. І третя складова, яка буде сьогодні розглядатися, це інструментарій. Який є у держави, у суспільства для того, щоб здійснювати демократичний цивільний контроль. ОБСЄ акумулює досвід різних країн. І те, що ми сьогодні чуємо загальні доповіді, загальні презентації, це вже досвід. На цьому фоні ми дивимося, де знаходиться наша держава. І, повірте, вона не знаходиться в кінці, вона постійно рухається вперед. Немає схожих моделей, які можна взяти і використати для України, але є принципи демократичного контролю. Чому це питання виникло зараз в Україні? В першу чергу, тому що було прийнято новий закон про національну безпеку, третій розділ якого включає все демократичний цивільний контроль. Плюс в Міністерстві оборони є документи внутрішнього користування, зокрема оборонний бюлетень, затверджений указом президента, в якому теж є положення про демократичний контроль. Є також міжнародні документи, ратифіковані або прийняті Україною, зокрема, це кодекс поведінки військових аспектах, і там є положення про демократичний контроль, а також про захист прав військовослужбовців. Наданням кваліфікованої допомоги і обстоюванням прав військовослужбовців багато років поспіль займаються громадські організації, зокрема, Ліга офіцерів та Спілка офіцерів України, керівники яких у якості експертів виступили в ході семінару. Зрушення є, і вони дійсно мають посприяти тому, щоб армія змогла повернути престиж, аби кожен чоловік і жінка прагнули піти служити. Зараз розробляється програма забезпечення житлом військовослужбовців, застосовуються всі останні напрацювання і досвід, також і європейських країн. Зараз розглядаються зміни до законодавства в порядку грошового забезпечення. Те саме стосується і пенсійного законодавства, тобто йде багато позитивних змін, і якщо подивитися динаміку зміни законодавства, то вона має такий системний зростаючий характер. І я хочу сказати, що загальна система соціального захисту військовослужбовців, вона у рази вища, аніж була 1 січня 2014 року.
Учасники семінару також обговорили останні зміни законодавства щодо всебічного забезпечення принципу гендерної рівності людей у погонах, тобто рівних прав та обов'язків жінок і чоловіків в Збройних силах. Зокрема, йшлося і про ухвалений Верховною Радою та підписаний президентом України закон 6109, що скасовує дискримінацію жінок в армії. Україною ратифікована 16-му році резолюція ООН 1325. Вона саме стосується, хоча вона прийнята в 2000 році, але вона саме стосується для країн, в яких йдуть військові дії. Дійсно, ми зобов'язані впроваджувати плани, і є національний план дій України по впровадженню резолюції 1325. Дуже багато посад було закрито для жінок. Чиновники, керівники пояснюють це тим, що це забезпечує охорону здоров'я і материнства жінок. Але якщо ми подивимось на міжнародні норми і стандарти, то будь-які заборони і утискання заборонені у всіх міжнародних документах. Тому повинен бути вибір у тої жінки, іти на яку посаду чи не йти. Вона сама в змозі оцінити ризики для себе. Верховна Рада прийняла закон 6109, який несе за собою зміни в декількох одразу, і в статуті, і про військовий обов'язок. Будуть зміни дуже класні. Я вже бачила дійсно проєкт статуту Збройних сил, він вже дуже гендерно чутливий. За словами експертів і тренерів-консультантів, нагляд і контроль з боку цивільних потрібен насамперед з метою підзвітності і прозорості, а також задля попередження негативних явищ всередині військової організації. Основні вимоги, стан і застосування Збройних сил мають відповідати сучасним потребам та інтересам українського суспільства, а координація між цивільними і керівництвом Збройних сил і силових структур має вийти на якісно новий рівень. Самі процеси керування здійснюватимуться всіма гілками влади за допомогою державних інститутів, різноманітних незалежних об'єднань, таких як Громадська рада при Міністерстві оборони, куди входить великий спектр громадських організацій, як ветеранських, волонтерських, так і ЗМІ. Сьогоднішній захід дає унікальну можливість для військовослужбовців Одеського гарнізону поглибити і розширити знання з питань основних напрямів і елементів демократичного цивільного контролю над Збройними силами України, а також дає можливість обмінятися досвідом і думками, адже Україна вже має свій власний національний досвід, який, я думаю, буде корисним нашим партнерам. Подібні семінари і круглі столи з питань посилення демократичного цивільного контролю відбудуться незабаром в інших регіонах України – у Дніпрі, Львові, Харкові та Києві.